У Кропивницькому будівля колишнього Нацбанку стане мистецьким арсеналом. Споруда є однією із 6 банківських пам'яток архітектури в Європі, що з моменту створення не змінювали свого профілю. Втім, з 2017 року будівля не експлуатується за призначенням. Протягом 2 років об'єкт планують реанімувати. Перш за все, відремонтують покрівлю, фасад та відновлять інженерні комунікації. Під час реставрації унікальний автентичний дизайн Нацбанку збережуть. Головна зала стане майданчиком для проведення художніх виставок, конференцій та ділових зустрічей з першими особами держави. А у банківських сховищах зберігатимуть цінні музейні експонати. Загальна вартість реставрації – 31 мільйон гривень. Реконструкцію фінансуватиме держава. Вода, переконані, модернізація Нацбанку привабить нових туристів, а відтак допоможе залучити в область додаткові інвестиції. Ми сподіваємося, що ця будівля стане дійсно центром України не лише мистецького напрямку, а освітнього, культурного і, можливо, навіть бізнесового. Тут кожен житель області та всієї України, в центрі України, може продемонструвати свої таланти, свою творчість. Кіровоградщина – це область талановитих людей. Думаю, що це місце, саме те місце, якого бракувало в Кіровоградській області і, зокрема, в Кропивницькому.